У них все, что хоть есть, Юра, да они подделают, у партии нет, у них же витки уже есть. Послушай, я підтримую, знаєте, що я підтримую? Я підтримую те, що Янукович збіжав, оставив Україну, розвалює Україну. Я підтримую те, що в 2012 році такі, як Арбузов і їжі з ними, дійшли, ніколи не будучи в партії. В 2012 році вони вийшли в партію регіону і зараз отримали такі посади. Вони, повірте мені, не одному йшли на партії регіонів, в місті Черкас, ні цих золотих батонів і тому подобне. Ми сьогодні боролись за те, щоб була нормальна, конструктивна робота в партії регіону. І не треба мені пришивати, там в Києві хтось. Ціна їм буде дана вам і народу. Народ дасть ціну. Ну, і Янукович, і ті ж з ним, хто з ним. Тут гроші не знаю, куди загрузити. Тут КАМАЗами гроші вивозять. Не знаю, я КАМАЗи не вивозив. Янукович не заходив. Знати його. Не здоровся, не здоровся, видел на плакаты, как и вы все вместе взяты. Нам все мои отношения заканчиваются. А у нас, бачите, у нас бедляча партия. Бо у нас навіть Янукович в партії спілкується з лідером. Я думаю, що вправо сектор так само. Юра, от слава Богу, я хочу пожелати, Юра, знаєш, я тебе хочу пожелати вам всім, от зробити щось хороше в місті, в області. Та ми зробили в Україні хороше. Ми зігнали вашу, Юра, бо ви реально... І зробити щось в області хороше. Ми збиралися тисячолітній рейс робити. Юра, це вже слова общого. Ми перше, що зробили, це вигнали вас. І зараз реально область... З 18-го місця одразу перейшла на 16-те тільки без Тулуба. От Тулуба не стало тиску, Юра, практично без Тулуба, зробіть, постройте щось. Я, Юра, тебе лично подойду і скажу. Та треба не... Юра, я тебе більше скажу. Зараз... Я навіть, коли ви будете строїти, розчитуйте на нас, ми поможемо вам. Та ви просрали всі гроші, що можна будувати? Юра. Зараз хоч би зберегти. Юра, воно ж сиплеться. Юра, сделайте что-то. Вот видите, сделайте все вместе. Сделайте. Мы сделали. Областную больницу мы сделали. Мы Ришпорт вернули. Вы зробили? Да, мы. А так це ж державний бюджет. А мы бесплатно вернули вам. Бесплатно. Громаді міста. Ні, я зрозумів. Ми ремонт, на ремонт писали шалені кошти. Я не знаю. Скільки кораблів тобі заходить за рік? За свій рахунок зробили, вернули громаді міста? Ні, за свій рахунок. Ні, не ми. Ми бесплатно вернули. Бесплатно. Адміністрація. То есть за нашу рахунок зробили, нам бесплатно вернули. Нет. Объясняю, это было предложение бедного. Знаешь, почему бедный? Ну, принадлежало. А дали хотел купить у нас 2 миллиона долларов. Договорились, вернули бесплатно, громад сделали ремонт, сделали. Мы сделали, вернули, по-моему, бесплатно, вернули. Дачу Андреева вернули. Кому? Тулубу ви вернули? Ні, вернули Тулубу. Обласної раді. Обласної раді. Коли Тулуба не стало? Це коли Тулуба не стало. Ну я у своїй раді не вхожу. Ну скажи такий вопрос. Та як ви повернули? Розслідування, що річковий порт зробили, рядышком зробили спортлайф. Не за ці гроші зроблені спортлайф? Ні, спортлайф. І партія регіонів має відношення. Спортлайф? Так. Та ні, це все. Я перепрошую, а хто розгромив? От тут є люди, реально, які десь там поруч проходили, а дехто навіть встиг зайти в ту обласну раду. От, 23 січня. Хто розфігачив на третьому поверсі? Реально розбите реально пів обласної адміністрації. І хлопці, і ми так само знали завжди, що рано чи пізно ми виженемо вас, ваш режим. І ми туди зайдемо, і ми, ну, тому що це народне майно, і ніхто би його не громив там. Нащо ви цими тітушками розгромили пів обласної адміністрації? Ну так, тітушки. Ні, не пішли на третій етаж. Третій етаж був закритий. Ваш оце на дурня сприйняти. Я ж серйозно. Я говорю, повторяю ще раз. Ну я там був, я знаю. На другий поверх була забарикадів. 23 числа я не був внутрі, не був і вхожу в клубу. Я не знаю, хто розгромив. Юра, коли задаєш питання, я не знаю, що відповідати тобі. Хто розгромив? Я не знаю, як відповідати. Не знаю. І нащо той мітинг був 1 грудня? Той, що ти організував і виступав на трибуні. Ніхто не знає. Засуджував розгон демонстрації. Ти самий перший заліз на трибуну і кричав, правильно, що розігнав. Беркут герої. Беркут герої. Ні, ну що ти вів це той мітинг? 30 ноября. Который, це 1 грудня був. Я виступав 30 ноября, о тому, що мітинг не треба, не було такої ситуації. Якщо камера записана, там все записалось з камери, покажи мені, де я говорив, що правильно. Коли тебе зганяли ми з трибуни, щоб не дати тобі? Я ні, так я виступав по-другому, коли ви мене оплювали мене всього. Це було 23. Ви, інтересно, зганяли. Я спринув к вам, я не зганяли, я спринув к вам і стал сам розговаривати. Ганяв. Коли тебе просили просто прийти засудити, то що ви сказали? Що? Ми засуджувати не будемо, а зігнали людей і всі кричали, що давайте підтримуємо партію регіонів, що молодці, що розігнали той мітинг.
30 числа. Я вышел на сессии поддержки того, что у меня, когда студенты разогнали. Я говорил, наоборот, критика того, что это ситуация. Даже не все, главное, что это записано. Короче, немає. Да, гаразд. У меня конструктивное питание останнє. Коли Добкінс Серега приедет нам? Я вообще не знаю. Вам треба. Приедет, позови меня тоже, я с тобой приду вместе. Якщо раптом раніше дізнаєтесь, то повідомте, будь ласка. Я Юра тебе лично позвоню, скажу, Юра, я знаю, що приїжджай. Приходи, будемо вместе. Хоча б за годину. Сьогодні, бо ми сьогодні трохи не встигли до вас. А ні, є, стоп, є.